Боротьбу за державу в 80-х-90-х роках показали у книзі автори Михайло Басараб та Мар'ян Токор. У 7 розділах йдеться про зародження відомих організацій, таких як «Просвіта», «Товариство української мови», «Союз українок». В одному періоді автори показали дух українського народу кількох поколінь. Це учасники Гуцульської республіки та Карпатської України, репресовані та шестидесятники. Ті борці 80-х років, які в один час на невеличкій цій території зустрілися і показали один одному, як рухатися. А потім уже ті, хто у 80-х роках брав участь у цих подіях, вони у 2004-му, у 2014-му році у тій молоді показали. Іншу книгу «Вершина духу» писали Микола Вегеш та Мар'ян Токар. Видання з 5 розділів писали на основі статей міжнародних журналістів, свідчень очевидців та архівних даних. Тут показано витоки Карпатської України, ідеологічне та політичне життя того періоду. Можна дізнатися про українські політичні партії та міжнародні стосунки, соціально-економічний розвиток та політичні погляди діячів Карпатської України. Поступово починає вимальовуватися дискурс Карпатської України. Саме Вегеш і Токар, вони виробили той канон, як досліджувати і викладати історію цих подій, визначили основні вузлові такі моменти, навколо яких далі тривають дискусії, ведеться вивчення. У книзі «Вершина духу» автори передали прагнення населення краю до воз'єднання з Україною. В цій книзі, яка зараз там вийшла, наведені нові факти, робиться аналіз тих всіх подій, які відбувалися тоді, і яка була ситуація тоді, як воно з'явилося оце прагнення нашого народу до з'єднання. Книги видали за кошти обласної програми підтримки видання творів місцевих авторів.